Сьогодні близько п'ятої години ранку на Тернопільщині трапилася вогненебезпечна аварія. Поблизу села Ланівці Борщівського району на автодорозі Тернопільська Ладжванець перекинулася цистерна зі скрапленим газом пропан Бутан. За попередньою інформацією, водій не впорався з керуванням і з'їхав з проїжджої частини дороги, допустивши перекидання авто. Чоловіка з травмами різного ступеня важкості госпіталізували у борщівську лікарню. Явні ознаки витоку газу із цистерни відсутні. Все ж поліцейські перекрили дорогу, організувавши об'їзд місця аварії на безпечній відстані. На місці події працюють надзвичайники.